Подивіться дуже-дуже уважно. Зараз я вам покажу запис зустрічі з нашим колегою Ігнатом, з котрим почали працювати над робочим проєктом одного будинку. І ми з ним обговорюємо декілька дуже важливих питань. Перше питання – це формування цокольного вузла, коли у вас будинок хозблок і знизу є підвал, льох. Друге питання – це утеплення. Як ми його формуємо? Від чого це залежить? Тому це відео, котре ви зараз побачите, воно буде дуже-дуже корисно. Саме на етапі ескізного ще проєктування треба про ці речі пам'ятати, тому що коли ви дійдете до розробки вузлів, у вас можуть бути проблеми або не буде проблем. Тому починаємо ескіз, оформлюємо, переходимо на робочку. Є будиночок основний, котрий утеплений 200 мм пінопластом, а є як гараж і там літня кухня, там все так, таке неважливе. І замовник хотів, щоб оця от частина будинку була не утеплена, а чисто поштукатурена. Але дивіться, коли, наприклад, тут от у нас проходить, зараз розріз покажу, з утепленням, з утепленням за 7, западаючи цоколь гарненький 27, але тут от ми не можемо зробити западаючий цоколь без того, щоб не налазити, щоб красивий теж був западаючий цоколь, щоб не налазити. І тому я думаю, що окрім як додавати 50 мм утеплення, ми не зробимо красивого також, щоб теж було. Так, Галина мене про це питала, і я сказав, що у нас є ще керамзитобетонні блоки 290, шлакоблоки 190. Тобто у нас є матеріали, котрі ми можемо там використати і все. Погляд, керамзитобетонний блок – найкращий варіант. Так, я просто промалював його, наприклад, 200 керамового блок. Бачите, утеплення, нічого хорошого, що таке виходить. Ігнат, а чого ти намалював оздоблення цоколя і не намалював оздоблення зовнішньої стіни? Дивіться, якщо у нас штукатурка тільки, якщо у нас тільки штукатурка, так, котра... 2 сантиметри. 2 сантиметри намалював. Западаючий цоколь в тебе вийшов. Ще шпаклівка, декоративка 5 мм, то 25 мм. Дивіться, виходить, що звисання цегли на 20, на 50, це не дуже добре. А чого це не дуже добре, скажи мені, будь ласка? Тому що треба, щоб вона мінімум там на 1/3 впиралася. Мова 1/3 – це мова про крупноформатні блоки. Тобто ефективна кераміка, газоблок, у тебе цегла. Ти дивишся на стінку, значить, це місце перевіряється конструктором, інженером-конструктором. Він збирає навантаження і перевіряє на місцеве змінання. Витримує стінки чи не витримує. Але я тобі скажу по досвіду, що якщо у тебе цегла М100, відсотків 99,99 воно витримає. У тебе одноповерхова споруда. Зрозуміло? У тебе питання зараз... Неправильно вузол показаний, тому що у тебе фундамент дуже широкий. Його треба зменшити до розміру цоколю. Це ж ескіз, це ще не робочка. Так, але ж мене око муляє. Дивіться, тут у нас всього лише залишається 20 мм. Достатньо. Дивись, ми з тобою можемо використовувати ППС 20 мм. По-перше, це додаткове утеплення більш холодного блоку. По-друге, це демпфіруючий шар, тобто для того, щоб температурне розширення компенсувати, щоб наше оздоблення нормально висіло. І тому ми робимо так, що у тебе фундамент западліцо з блоком. Тому гідроізоляція у тебе опускається нижче, вертикальна гідроізоляція йде донизу. Тобто горизонтальну ти завертаєш вниз, а потім зверху накладаєш вертикальну гідроізоляцію. Ага. Зрозуміло? Так, далі. На гідроізоляцію, на бітумній основі, ти можеш приклеїти ППС 20 мм на бітумний клей, на бітумній основі, спеціально для пінопластів. Він нормально тримає. Далі шпаклюємо, прибиваємо додатково грибками верхню частину і потім клеїмо плитку. Все. І воно все чудово тримається, нема вологи, нема підсосів і гарний вузол виходить. Дивіться, а тепер нам треба це
скомбінувати з нашим пиріжком стіни, котрий є у підвалі. Ну, цегла, 50 утеплювач, якщо там буде без блоки вирівнюючий шар. Ще значить, 300... у тебе на етапі ескізу дохріна помилок тут. Розумієш? Тому я не можу розмовляти на такому ескізі, Ігнате. У тебе дуже багато помилок. Зараз. В чому велика кількість помилок? Не можна розривати контур гідроізоляції і контур утеплювача ніколи, ніде, запам'ятай це, ніколи, ніде. Тому, якщо у тебе є місток холоду і промерзання, у тебе отут повинно бути утеплення на стелі мінімум 100 мм, і це в тебе забере по висоті. Тобто у тебе цегла не може доходити до твоєї плити. По-перше. По-друге, це перегородка, вона не може тримати навантаження, тому вона також не може доходити до твого бетону. Тому навіть в ескізі ти такого не малюй, бо це може перекочувати в робочий проєкт. Тому вирабатуй в себе звичку навіть в ескізному проєкті малювати правильно. Показав. Далі. Гідроізоляція підвалу. Де вона? Вона у тебе отут, правильно? Внутрішня. Так, але тоді у тебе вона загортає от сюди і повертає сюди. От ми її напаяли. І тому у тебе контур фундамента повинен збігатися з контуром твого блоку. Бачиш? У тебе поки що трошки не збігається. Тобто тобі цю стінку треба трошки підсунути або цю підсунути сюди. Але у тебе треба, щоб вони були в одній площині. Зрозуміло? Тоді, коли у тебе в одній площині, ти отут робиш загальну вертикальну гідроізоляцію і стикуєш отут разом з сією. Бачиш? І ми з тобою отримали класний контур. Тобто це зручно зробити, це надійно і так далі. А далі йде утеплювач і оздоблення. І оздоблення – це питання. Яке? Тобто навіть якщо це бетон, імітація камню, це 25 мм плюс клей, плюс поклівка, це десь 35, плюс 20 – це 55. Розумієш, тобі навіть виходить так, що 5 сантиметрів навісання, ну, недостатньо, або западання цоколя буде по факту, ну, десь 10-15 мм. Цього-то. Ну, це все одно нормально, якби, це краще, ніж нічого. Але все ж таки на 15 мм ти вийдеш. Розумієш? І тоді у тебе все нормально виходить. Ну, так я ж кажу, що без утеплювача на фасаді не виходить красиво, щоб в лінії оце от. У тебе вийде, якщо ти відмовишся від ППС-у. Але справа у тому, що як тільки ти від нього відмовляєшся, у тебе питання, як ти оздоблення зробиш, якщо у тебе тут бітумна гідроізоляція. Ну, ось. Так, ну, ти так. Ж на гідроізоляцію ж не при... Ну, можна, звісно, із вращення там взяти цю плитку, поклеїти на бітумний клей. Якби, ну, він жирний. Він може потім вилазити десь через шви, десь так. От плюс температурне розширення, тому краще все ж таки, щоб був ППС хоча б 20 мм. Ну ти все одно виходиш нормально. Ну, у тебе 15 мм навіть, ну, все одно залишається. Тобто, звісно, що якщо хлопці доволі погано покладуть, і у тебе штукатурка буде або менше 20 мм, або треба буде штукатурити блоки і вирівнювати, то це з'їсть. Але ти не можеш в проєкті розраховувати, поставити захист від дурня. Ну, це неможливо. Ми все ж таки відходимо від того, що витримуються нормативи. Якщо у них вийде така ситуація, що доведеться штукатурити блоки, в такому випадку ти завжди можеш сказати замовнику, збільшити, будь ласка, штукатурку до 30 мм. Це дозволяється. Зрозуміло? Тобто вихід, він все одно є. Просто можна тепер я екран покажу, чому мені так важливо, щоб от дивіться, чому дуже важливо, щоб це все було рівно. Тому що ця, господи, ця от, яка от тут буде лінія, вона потім диктує, щоб у нас рівно пішло туди на декоративні чи на декоративні, просто пінопласт там оклеєні балки, щоб воно в одну лінію було. Потім, ну так добивайся цього. В чому проблема? Мені просто я не можу, от я чому трошечки, от у нас не такі, що просто намалювали там ескіз, там треба от ідеально оцей от вузол намалювати, щоб ми могли от... Ігнат, це різні речі, вони не взаємопов'язані, ти мене вибач. Ну дивіться, от ця штукатурка, вона там
туди-сюди, от гуляє, а це, щоб це також може гуляти туди-сюди. Якщо у тебе задум, щоб це була одна площина, ти спокійно це вирішуєш. Я не бачу зв'язку цього вузола з цим. Нема зв'язку, він відсутній. Добре. Ти так завжди на балки можеш збільшити утеплювач або зменшити утеплювач і скомбінувати. Тобто нема проблеми взагалі ніякого звести це звести. Добре, тоді ще залишилося два маленьких питання у мене. Чогось у Ковальської немає шириною 200 мм, а він же 200 мм отакий і є? 190 взагалі-то, так. 190? Так. А чогось у Ковальської нема? Ширина 250 і 115 тільки. Ну, значить, у Ковальській нема, давай інших подивимось. Ну, я просто не знаю, може керамзита бетонного блоку і нема 190, Ігнат. Ну, шлакоблок точно є. Угу. Ну, краще я тоді передивлюся, тому що щось я не знаходжу. Якщо нема керамзита бетону, зроби шлакоблок, нема окей проблем. Це маленьке питання і ще останнє маленьке. І бажано шлакоблок теж от з такими отворами, і їх можна заповнити там керамзита бетоном, наприклад. Угу. Буде тепліше. Uh-huh. Ну, от внутрішню полость заповнити, або полістирол бетоном можна написати, заповнити полістирол бетоном, там, B15, наприклад. Uh-huh. Добре. І тепер маленьке тут дивлюся. Дивіться, тут така у нас штучка для зберігання дров. Ну, звісно, погана штучка. Я знаю, що погана штучка, тому що, дивіться, із пінопасту ми це все не зробимо, тому що розпором просто все це повириває. Нам по-любому треба от сюди от цеглу, ну, тягнути цеглу, а потім це обшивати пінопластами, як воно не значить, дивись, по-перше, тобі там не обов'язково пінопласт, тому що це холодне приміщення, чи тепле приміщення. Ні, вибач, у тебе... Ні, це погано. Його, якщо ти зробиш промерзання, у тебе там будуть проблеми потім. У нас тут льох, якби йде. Так, але льох – це плюсова температура, а це значить підвищена вологість. Якщо у тебе сходи не будуть утеплені, то у тебе буде там жопа. Там такий конденсат буде, що ви замахаєтесь просто. От у мене льох повністю утеплений. От саме із-за того, що я не хотів, щоб було велика кількість конденсату. Ага. Це погане об'єднання, зараза. І тут виходить, що треба тепер утеплення передбачити. Або внутрішнє утеплення. Скоріше за все, внутрішнє може. Тобто я би його трошки розширив би і зробив би внутрішнє утеплення зліва-справа по 100 мм мінімум. Ага. Ну, або... А тут вже цегляна кладка штукатурена. Без пінопласту? Так. Тому що ти зробиш внутрішнє утеплення, таким чином зменшиш кількість конденсату. І, угу, у тебе там треба обов'язково стелю утеплювати теж мінімум 100 мм пінопласту. Обов'язково. Угу. Бо от у мене утеплена 50 мм, плюс зверху ще там трошки є, але є мізки холоду. І тому у мене, якщо навесні тепле повітря потрапляє в льох, то на стелі був сильний конденсат. Угу. Розумієш? Поки я не зробив земляний рекуператор. От. Тому от у тебе вхід в льох, от і стіни, і стеля з внутрішньої сторони повинні бути гарно утеплені ПСБ. Дуже гарно утеплені. Оце. Угу. Ну це вже тепле приміщення, тут не треба. Там тільки оце от буквою П треба утеплити. Угу. Так, а як ти буквою П, якщо зліва у тебе місто холоду залишається? Ну, значить, і якщо у тебе там тепле приміщення, чого у вас там нема утеплювача, скажи мені, будь ласка. Логічно. Все. Треба взагалі все повністю. Так, у вас весь блок повинен бути утеплений. Далі, якщо ви весь блок утеплюєте, тоді у тебе, от там, де декоративні ці елементи, між ними і стіною повинен бути також утеплювач. Тобто у тебе можуть бути просто цегляні колони, наприклад, або там метал обшитий пінопластом, щось таке. Тобто у тебе ж все одно, якщо це тепле приміщення, і ви його підігріваєте, вам треба сформувати теплий контур повністю по периметру. Ні, просто він, це ж замовник захотів не утеплювати хозблок, якби. Ми знаємо з вами властивості матеріалів і фізику процесу. Uh-huh. Тому його бажання, якщо він домовиться з морозом, що він не буде створювати конденсат, то, будь ласочка, в письменному віді підписує договір з морозом. Так, екран видно мій? Ага,
Як тільки у тебе з'являється тепла зона, тут може бути декілька режимів експлуатації. Тобто, якщо це постійне опалення, це один підхід. Якщо це періодичне опалення, це геть інший підхід. Наприклад, якщо у тебе періодичного опалення, ти можеш зробити лише внутрішній утеплювач. Повністю цього приміщення. Внутрішній утеплювач, розумієш? Uh-huh. Тобто тоді у тебе всі зовнішні оці речі, вони залишаться. Тобі буде простіше в конструкціях це все вирішити. І стелю утеплити. Uh-huh. Чому це, коли періодичного опалення, краще? Тому що коли у тебе низька інерційна стін, ти це швидко будеш нагрівати. Розумієш? Якщо пінопласт з внутрішньої сторони. Тобто він знає, що він буде працювати в майстерні. Тому він, наприклад, за годину, за дві вмикає теплу підлогу, вона розігрівається, і коли він сюди заходить, то тепло. І коли він виходить, воно швидко стигає, тому що дуже низька інерційність. Тобто у нього немає зайвих витрат тепла. Якщо у тебе ти робиш зовнішнє утеплення, вибачаюся, отак, в такому випадку, то це гарно, коли ти постійно опалюєш. Тобто ти закачав тепло в стіни, і у тебе з'являється елемент інерційності. Тобто, якщо автоматика буде рідше спрацьовувати, плюс якщо вимкнеться опалення, ще буде тримати тепло. Тобто, це варіант для постійного опалення. Тому, перед тим, як остаточно обрати варіант, треба замовникам узгодити, який тут режим експлуатації. Постійний або періодичний. Ага. Якщо періодичний, закладаємо утеплювач з внутрішньої сторони. Це може бути ПСБ або газоблок, бажано D200 на сьогоднішній день, бо D150 у нас немає. Може D200 ми знайдемо, або D300 як варіант може бути. Ага. Або пінопласт, але краще цей матеріал узгодити з замовником, бо іноді замовник не хоче ніякого пінопласту. В приміщеннях. Ну і тим паче з пінопластом важче буде ці кріпити полички, там все таке. Ну, важче, але можливо. Тобто важче, так, там треба підставки додатково робити, але це можливо, ти ж полички не кожен день будеш кріпити, один раз закріпив, де і все. Тим паче, от полички, вони отут, тут взагалі стінка у тебе буде, вона в теплому контурі буде. От, але я би все ж таки, ну, от, узгодив замовником режим експлуатації, щоб він сказав, який, і узгодив, якщо періодичний, то узгодив би тип матеріалу з внутрішньої сторони. Так, запам'ятав, да? Якщо це він буде там постійно опалювати, скаже, я там працюю кожен день, да? Мені треба, щоб було постійно, тоді ми робимо зовнішнє утеплення, і тоді нам треба узгодити, щоб це утеплення було в тому ж рівні, що і без утеплення. Uh-huh. Але це тріщини можуть бути, пам'ятаєш про це. Uh-huh. Тобто може бути тоді з ним узгодити, що тоді ми, як варіант, утеплити все. От, але якщо у тебе якісь там виступи є, ну це проблема, бо їх теж утеплювати треба. Наприклад, отут. У нас проходить утеплювач повністю, а потім ти просто з цегли робиш колони, котрі примикають до твого утеплювача. Розумієш? І вони просто штукатуряться. Але проблема у тому, що коли ти сюди будеш закидати дрова, у тебе буде бити штукатурку. Поб'ють її нахер за декілька років. Всю. Тому отут у вас повинна бути показана, наприклад, дерев'яний захист. Ну, брусок і вертикальна дошка. Ага. Ну, вагонка там або щось. Тобто, щоб коли дрова кидали, щоб штукатурку не били. Ну, так. Да. А зовнішнє воно тут залишиться те, як ви з Галиною узгодили. Тому тут треба замовникам додаткова зустріч і додаткове роз'яснення. Ага. Ну, зрозумів? І ще, Ігнат, ще може бути такий варіант, що якщо це періодичного опалення, то це може бути стіни з газоблоку просто. Угу. Так. Зрозумів? Це але краще цегла все одно. Ну, так, да, ну, тому що інерційність все одно там буде. Так, і у мене от я, ну, робив сарай, я його зробив з газоблоку, а потім вирішив в сараї зробити майстерню. Так от, ті полички, що я чіпляв до газоблоку, місцями вже відвалюються. Розумієш? Угу. Треба на хіманкерат чіпляти, ну, коротше, це додаткова морока. А зробив би я одразу цегли, да, то проблем би ніяких не було. Але, ну, я ж сарай робив, не хотів на це. Угу. Ага. О, плани помінялися. Ага. Так, далі. Так, це на.